Сміливі, відважні, нескорені – це і про українських рятувальників. Поки ЗСУ виборюють нашу незалежність на полі бою, надзвичайники стоять на своєму вогняному фронті. Вони евакуюють мешканців з палаючих регіонів, розбирають завали, приборкують пожежі. З початку війни вогнеборці Дніпропетровщини ліквідували більш ніж 2000 займань, понад 40 з яких виникли через ворожі обстріли. Попри постійну небезпеку, надзвичайники пліч-опліч з медиками, правоохоронцями, волонтерами працюють без відпочинку та перерв. Так кажуть, щодня наближають перемогу України. Про героїв сучасності зі сталевими нервами та непохитним духом – далі в сюжеті. Екіпаж дніпровських рятувальників повертається з чергового завдання. Хлопці кажуть, втомлені, але задоволені. Пожежу на дачній ділянці загасили. Палало, на щастя, не через ворожий обстріл. З бойовим настроєм готові працювати дальше. Зазвичай призначення пожежників – нищити одного ворога – полум'я. З 24 лютого, коли в Україну прийшла війна, ворог один на всіх – російські окупанти. Кожен виконує свою роботу і є відчуття, що ця робота потрібна для нашого народу, для нашої країни. Ніякого героїзму я тут не бачу. Ці люди, які говорять про свій героїзм стримано, тримають на своїх раменах безпеку та спокій України. Щодня долають наслідки руського міра. Противотанка міна несе велику руйнівну силу. Її просто кладуть на землю, тобто або її прячуть трохи, щоб менше було видно. Ну, а якщо техніка наїжджає, вона срабатує і робить свою справу. У Дніпропетровській області піротехніки ДСНС обстежили вже майже 100 гектарів, знищили практично 2,5 тисячі вибухонебезпечних подарунків рашистів. Переважно прилітає у громади Криворіжжя, які межують із тимчасово окупованою Херсонщиною. До них ні в якому разі не можна підходити, тому що має час в самоліквідації в них. Тобто, якщо воно впало і не вибухнуло, це не означає, що воно вже не може вибухнути. Коли російські окупанти вдерлись в Україну, сила та витримка рятувальникам знадобились і при розборі завалів. Говорять, робота знайома, але тепер під ворожими обстрілами. Це було 10 квітня. Це ми проводили гасіння пожежі у терміналу аеропорту. Через декілька хвилин, коли особовий склад був весь задіяний на ліквідацію цієї надзвичайної ситуації, прилетіла повторна ворожа ракета. І було травмовано 6 рятувальників. Всі 6 отримали державні нагороди, ордени за мужність. Бути на висоті – це взагалі такий девіз кожного рятувальника. Ще одним випробуванням стала для рятувальників евакуація людей до безпечніших регіонів. Зізнаються, тоді на залізничному вокзалі Дніпра в тисячах очей жінок і дітей бачили відчай та страх. Ми чергували у палатках, які під час зимнього періоду вони були обладнані буржуйками, які топилися дровами, для того, щоб люди могли там пересидіти. Також там ми розгортали польову кухню. Із Дніпра допомогли евакуювати більш ніж 240 тисяч людей. Вони не знають, що їх там чекає, то прикро так на це все дивитися, боляче. Попри це, війна не зробила їх жорсткими, зізнаються надзвичайники. Навпроти, вони стали більш цінувати життя і намагаються використати будь-яку можливість для захисту і людей, і тварин. Те, що вони сильні, вони цього не показують. Ну, їхня чуйність так відзначається в кожному їх дійстві, слові. З початку війни підрозділи ДСНС області виїздили на виклики майже 5 тисяч разів. Ліквідували більш ніж 2 тисячі пожеж. Левову частину з них в екосистемах. Люди краще палять орків, аніж траву. Надзвичайники Дніпропетровщини серед тих, хто забезпечує сьогодні надійний тил. Вони першими прибувають на місце події і готові першими надавати допомогу нужденним. Кажуть, мужність, любов до батьківщини та залізна сила волі неминуче приведуть Україну до перемоги. Так, ми не на передовій, ми не зі зброєю, але ми захищаємо по-іншому. Почуття страху є, але нам потрібно працювати, бо ми розуміємо, що це наша професія. Служба порятунку 101 завжди поруч. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».